Гаряча вода не в будинку, а в ямі біля нього. У Києві жителі двох багатоповерхівок просять комунальників ліквідувати аварію і нарешті засипати рів з водою. Скаже, це вже другий місяць. У них перебої з опаленням та водопостачанням. Подробиці з'ясовували наші журналісти. Це відео зняли мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок майже місяць тому. Яму, яку лишила бригада комунальників після ремонту тепломережі, заповнила гаряча вода. 3 ноября вырыли нам яму в связи с тем, что прорвало трубу горячей воды. 2 дня ничего не делали, эта яма была. 5 числа приехала Киевэнерго, сварили трубу и горячую воду нам дали. Но взамен отключили батареи. И ждали мы включения этих батарей 3 недели. Где-то вот на 4-й неделе включили батареи. Розрита яма повна гарячої води так і лишилася. Через перебої з водою у самих квартирах та проблеми з опаленням мешканці будинків неодноразово зверталися до комунальників. Дзвонили в Київенерго не один раз і дзвонили в диспетчерську центральну не один раз. Приїхали один раз, відкачали воду, але нічого не варили. Вода, звісно, набралася опять і потім більше ніхто не приїжджав і нічого не об'ясняли. На наш запит у Київенерго відповіли, пошкодження тепломережі усунуть наступного ж дня. Тоді воду відкачали, труби заварили. Та за 2 дні гаряча вода знову з'явилася в ямі. Натомість зникла у квартирах. Ну, от посмотрите, що з холодного крану, що з гарячого, тече однаковим напором. Холодна, можете потрогати вода. Розповісти нам про свою проблему вийшли мешканці 2 будинків. Люди не приховували обурення. Це ужас. От позавчора, десь дня 3 тому назад у нас включили тепле отоплення. Так нет, зараз води гарячі в кранах. Такого ще не було. Перша, от та половина дома, 37-я, батареї гарячі, наша половина дома, батареї холодні. Куди звертатися цього разу, люди не знають. Киевэнерго сказала четко, что трубы в подвале – это ЖЭК. А ЖЭК говорит, что горячие трубы – это Киевэнерго. У Киевэнерго нас запевнили, найближчим часом спільно з ЖЭКом пошкодження усунуть. Мешканці будинків погрожують, якщо проблему не вирішать, вони перекриють дорогу. Анастасія Старовойт, Іван Матриченко, новини, телеканал Інтер.